Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сполучені Штати Америки та Австралія поділяють демократичні цінності і спільно засуджують атаки Хамасу проти Ізраїлю та війну Росії в Україні. Про це заявили лідери обох держав, президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз під час офіційного візиту австралійського прем'єра до Вашингтону. Разом ми підтримуємо Ізраїль у боротьбі проти тероризму Хамасу. Разом ми підтримуємо Україну у боротьбі проти тиранії Путіна. І ми гарантуємо і доводимо, що демократія може відповісти на найбільші виклики для людства – від змін клімату до раку, заявив Байден. Він зауважив, що партнерство між двома країнами, як ніколи важливе, разом Вашингтон та Канбера готові виконувати складну роботу, щоб відповідати на виклики, що стоять перед нами. Албаніз також підкреслив, що Австралія і Штати поділяють принципи, що кожна країна, незалежно від розміру, має право визначати власну долю і забезпечувати своє майбутнє, де поважають суверенітет кожної нації та визнають гідність і свободу кожної людини. Глава уряду Австралії відзначив незамінне лідерство Штатів у захисті миру і демократії у світі й додав: захист невинних людей – це не прояв слабкості, а прояв сили. Мир забезпечується не лише страхом, силою чи силою зброї, а завдяки колективним зобов'язанням і спільній відповідальності міжнародної спільноти. Це є серцем наших союзників, душою нашого партнерства, додав Албаніз. Австралійський урядовець також підкреслив: спільна віра в те, що свобода, мир і рівність – це не лише американські ідеали чи австралійські цінності. Вони належать всьому людству. Тому українські військові оперують австралійськими бронетранспортерами «Башмастер», відбиваючи незаконне та аморальне вторгнення. І тому всі австралійці засуджують звірства, терор і жорстокість Хамасу. У сьогоднішньому нестабільному світі альянс між Австралією та США і те, як ми непохитно виступаємо проти агресії, будь-то незаконне вторгнення Росії в Україну чи терористичний напад Хамас на Ізраїль – це те, на що можна покластися. Ми стоїмо на захисті наших спільних цінностей, додав Албаніз. Уряд Штатів вважає Хамас терористичною організацією. Сполучені Штати та Австралія також ініціювали низку проєктів зі співпраці, серед іншого у космічній галузі, передових технологіях, розроблення чистих джерел енергії, підтримання безпеки Тихоокеанського регіону, протистояння кіберзагрозам. Що стосується безпекової кооперації, зокрема допомозі Україні, то Білий Дім повідомляє, що Австралія оголосила про намір надати Україні військову підтримку на суму 13 мільйонів доларів, що включає розроблене в Австралії обладнання для боротьби з дронами, 3D-принтери для виробництва, неподалік лінії фронту ремонтних частин для бронетехніки, обладнання для розмінування, включаючи протимінні металошукачі, а також надлегкі рентгенівські апарати, що забезпечують високоякісне зображення під час надання допомоги пацієнтам. Окрім підтримки України, Австралія відповіла на прохання США розмістити в Німеччині літак королівських ВПС Австралії E-7A Vegetail. Розгортання австралійського контингенту зміцнить багаторівневий захист потоку міжнародної підтримки в Україну, надаючи раннє попередження про загрозу для каналів військової допомоги. Про це повідомляє адміністрація Сполучених Штатів Америки. Ось такий візит відбувся прем'єр-міністра Австралії до Сполучених Штатів Америки. І тут, підсумовуючи цю інформацію, яку опублікувало видання «Голос Америки», потрібно відзначити позитивні речі в контексті того, що і Австралія, і Сполучені Штати Америки, вони розуміють ступінь і спорідненість загроз, які несе Росія проти України, воюючи з нами і знищуючи нашу державу, намагання, точніше, це зробити, і тих терористичних атак з боку Хамас в контексті ізраїльської держави. Тут дуже правильно є позиція того, що це
абсолютно однакові загрози, загрози для цивілізованого світу. І це досить позитивне в тому, що Австралія і Штати мають таке розуміння. І це розуміння, до речі, повинне прийти і до тих держав, які коливаються у своїх поглядах щодо цих двох війн, за якими зараз спостерігає весь світ. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте ставити також дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Відео закликаю також коментувати і ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!